Рада вітати усіх на календарі 9 листопада. Про найважливіші події за останню добу розкажемо у головному інформаційному підсумку доби. Тож, сьогодні про таке. Аукціон на 12 мільйонів. Бокс поглибленого огляду митниці. Течуть дахи. Бездіяльність комунальників. Зустрічі з громадою. Звіт міського голови. Наслідки підтоплень. Аварійний міст. Розвиток гірських районів. Форум народовладдя. Дорога після ремонту. Якість робіт. Відкриття спортмайданчика. Нове футбольне поле. Семінар для екскурсоводів. Розвиток туризму. Редакція телеканалу М-Студіо надсилала інформаційний запит на адресу Генеральної прокуратури України щодо справи прокурора Луп'яка, якого, нагадаємо, всередині вересня патрульні затримали у неадекватному стані. Відповідь надійшла від прокуратури області. Зазначається, що органи прокуратури проводять досудове розслідування за порушення правил дорожнього руху та заподіяння тілесних ушкоджень поліцейським прокурором Мукачівської місцевої прокуратури Ярославом Луп'яком. Обставини події 10 вересня, про яку ми вже неодноразово розповідали правоохоронці, з'ясовують, проводять експертизу та слідчі дії. Після службової перевірки прокуратурою Ярослава Луп'яка звільнили із займаної посади у дисциплінарному порядку. Ліс-кругляк знову поїде за кордон через Закарпаття. Львівський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність закарпатської митниці ДФС, яка затримала 27 вагонів із деревиною зі Львівщини у травні цього року. Також суд зобов'язав закарпатську митницю завершити митні формальності щодо пропуску цих вагонів через кордон. Суд врахував низку фактів порушення законодавства закарпатською митницею. Зокрема, такі протиправні дії було вчинено на підставі розпорядження голови Закарпатської ОДА від 13 травня про заборону експорту деревини паливної в області довжиною більше 1 метра. Однак у серпні іншим своїм розпорядженням Геннадій Москаль скасував цю заборону. Зазначимо, що 9 державних лісогосподарських підприємств Львівщини одними із перших подали адміністративні позови до суду на закарпатську митницю ДФС у зв'язку із зупинкою вагонів із деревиною на пунктах пропуску державного кордону на Закарпатті. Хто з митників понесе відповідальність і покарання за нанесену матеріальну шкоду, поки невідомо. Редакція М-Студіо направила інформаційний запит на ім'я прем'єра Гройсмана, аби з'ясувати, хто понесе відповідальність за нанесену шкоду. В Ужгороді на торгах бокс поглибленого огляду митниці, який потребує реконструкції, віддали за майже 12 мільйонів. У ході торгів учасники повинні були запропонувати свою вартість за споруду. І таким чином торги стартували із ціни 2 мільйони 600 гривень. На аукціоні основна боротьба точилася між трьома учасниками. Як це було у репортажі Тетяни Легези? 11 мільйонів 500 тисяч раз. 11 мільйонів 500 тисяч гривень. Два. 11 мільйонів 500 тисяч. 11 мільйонів 550 тисяч. Позмагатися за право на оренду боксу поглибленого огляду прийшли 9 учасників торгів. Але споруда, яка займає 195 квадратних метрів, потребує реконструкції. Перед стартом торгів учасникам це повторюють неодноразово. Адже це умови торгів, які підприємці зобов'язані врахувати при складанні договору. Там чітко зазначено, суборенду не заборона, заборона на приватизацію. Об'єкт не відповідно до Митного кодексу не може зараз використовуватися в такому стані зразу під мету, яка визначена в умовах конкурсу. Тобто я вам наголосила перед конкурсом на те, що не те, що ми так хочемо, а так визначає законодавство. Аукціон розпочинають із відкриття конвертів, де кожен із присутніх представив стартову ціну за місячну орендну плату будівлі. Ціни за майже 200 квадратів коливаються від понад 19 тисяч до навіть 2 мільйонів 600 тисяч гривень. Далі розпочинаються торги. Крок ставки – 30 тисяч. Відразу розпочинається справжня боротьба. Ставки за менш ніж 10 хвилин виросли з 2 мільйонів 600 тисяч гривень до понад 5 мільйонів. Основна боротьба йде між трьома учасниками торгів. Фірма, ви очікуєте задоволення? Звісно. Вот у нас, например, есть 50 миллионов, 60 миллионов без НДС. А вот у товарищей есть это или нет? Не знаю. Я думаю, є. Ставки шалені, і тому учасникам неодноразово наголошують про відповідальність. Тим самим берете на себе відповідні фінансові зобов'язання, які будуть відображені в підписанні договору. Само собою, за ці зобов'язання ви будете відповідати. У разі невідповідності договірних відносин і так далі фінансових зобов'язань,
будемо розглядати, зустрічатися в судових засіданнях. Після півторагодинних торгів переможцем став учасник номер 2. Представник фірми за місяць оренди 195 квадратних метрів боксу поглибленого огляду запропонував 12 мільйонів 430 тисяч гривень. 12 мільйонів 430 тисяч тари. Вирішено, учасник номер 2, який запропонував найбільший розмір орендної плати 12 мільйонів 430 тисяч, оголошується переможцем. Від коментарів переможець відмовляється, але одна із учасниць вважає суму завеликою, тому зійшла з торгів. Я ж реально дивлюся, що це дуже дорого. Голова комісії аукціону Марія Катуна запевняє, що запропонована сума завелика. Тим паче, що окрім оренди, платник бере на себе й інші витрати, зокрема і реконструкцію. Без неї орендар не зможе використовувати приміщення. Ви не знаєте, чим він цікавий. Він взагалі, я його, чесно говоря, не бачила. Ну, навірно, для таких структур він цікавий. Ну, це нереальна, не ринкова орендна плата. Понад 12 мільйонів оренди орендар повинен сплатити упродовж місяця, які врахуються як за останній місяць. У іншому разі договір буде розірвано. Термін складає 10 років, і цю суму орендар повинен щомісяця сумлінно сплачувати. Із цієї суми до казни держави буде надходити 50%, інші 50% – митниці. У Києві в будинку уряду відбулася селекторна нарада з питань реалізації програми житлових субсидій під головуванням Гройсмана. Серед іншого заслухали, зокрема, інформацію про стан справ із пільгами на Закарпатті. Як доповів перший заступник голови Закарпатської ОДА Іван Дуран, станом на 4 листопада на обліку перебуває 104 тисячі сімей-одержувачів житлових субсидій. З початком опалювального сезону їх кількість збільшиться на 25-30 тисяч. Серед проблемних місць, районів у нас є декілька. В першу чергу це Мукачево, Рахівський район, Ужгородський район. Зокрема, по Мукачеву процент отримувачів субсидій надзвичайно низький. Начальник відділу соцзахисту у Мукачеві Наталія Зотова розповіла, що у місті справи найгірші через закупівлю нової комп'ютерної системи та складність переходу на нову державну програму. Ми зіткнулися з тим, що нашу базу стару субсидійників не змогли автоматично перекинути у нову державну програму. Все це ми робимо зараз у ручному режимі. Майже 10 тисяч субсидіантів ми переносимо вручну в нашу оцю базу. А це, якщо одна справа має 3-4 члена родини, 5, це нам потрібно практично усіх внести. З чим ми стикаємося? Словнозвісні бази, загальнодержавні так звані, вони насправді не загальнодержавні, вони локальні. Ми не маємо доступу до баз даних, наприклад, центру зайнятості. Ми не маємо доступу до військових баз військових пенсіонерів. Мені не потрібно ваше пояснення. Пояснення будете давати мешканцям вашої області. Якщо ви не здатні будете забезпечити призначення їм компенсації 80, орієнтовно 80% для кожного домогосподарства. Що вони мають платити 100%? Якщо вам потрібна підтримка, будь ласка, я готовий направити вам представників міністерства, інших міністерств, яких ви скажете. Для мене головне єдине. Будь ласка, дайте людям можливість отримати субсидію. Хто вам буде потрібен, я готовий завтра до вас їх направити. Можливо, тоді програміста, який би допоміг нам перекачати базу даних стару. Буде у вас завтра програміст. А тим часом і надалі до редакції каналу М-Студіо звертаються обурені мешканці мукачівських багатоквартирних будинків, які потерпають внаслідок сильних дощів. Причина банальна – тече дах, а комунальні служби, за їхніми словами, на неодноразові звернення не реагують. Детальніше у сюжеті. Мешканці квартирного будинку по вулиці Лисенка з острахом чекають опадів. Щоразу квартири на останньому поверсі просто заливає. Ремонт треба проводити мало не щороку. От, пожалуйста, вам. І це кожен раз треба от це от ходити, забілювати. Я вже раз біліла, це все вже другий раз, це третій раз. Це євроремонт, який стоїть огромних грошей в наше час. Во время дождей завжди. Ремонт потрібно робити кожні 2-3 роки, іначе от таке от. Внаслідок останніх сильних опадів вода почала текти по всьому під'їзду, стан якого заслуговує на окрему увагу. Порепані двері та запліснявші від сирості стіни. Ремонт, навіть косметичний, тут не здійснювали більше 10 років. Ремонт зробили 16 років назад діти, підростки, мій син,
И еще собрались такие дети по 16 лет, которые пошли, купили все. По 15 гривен тогда было еще цены дешевые. Купили все, что нужно для ремонта. Скинулся подъезд. И мы сделали ремонт. И по сегодняшний день. Люди нарікають, справно сплачують за надання комунальних послуг. Але куди йдуть гроші, відповідні служби пояснювати їм відмовляються. Неодноразово, за їхніми словами, зверталися у свій час до ЖЕКу, тепер до ІТВ Сервіс Плюс, товариство, яке нині відає цими питаннями. Щороку чують лише обіцянки. Від міського і влади так само. Кожен рік немає грошей. Немає грошей, немає. Вроді бо цього року написали, що прийняли у нас на баланс, тобто мають робити капітальний ремонт даху, але так і друга відповідь прийшла, якій було написано, що грошей немає. До речі, сусідній під'їзд виглядає набагато краще. Там мешканці ремонт робили за свої кошти. Але, за словами пана Івана, сюди працівники ІТВ «Сервіс Плюс» з незрозумілих причин навідуються частіше і охочіше, ніж до них. От і тепер підійшли, однак, побачивши камеру, втекли. Чоловік каже, що щойно повернувся з вищезгаданої організації, де його заяву секретар відмовлялася навіть зареєструвати, пояснивши відсутністю керівника на робочому місці. Прийом заяв немає. На даний час, каже, начальника нема, я не можу нічого зробити. Секретаря довелося практично примушувати присвоїти заяві реєстраційний номер. Але до відповідного журналу, за його словами, документ не внесли, пообіцявши це зробити, як тільки повернеться керівник. То ще вдасться людям дочекатися ремонту – питання. А поки найближчими днями синоптики знову обіцяють дощі, і мешканці будинку номер 7 по вулиці Лисенка готуються до чергового стресу. У Мукачеві міський голова звітує про роботу, виконану за рік. Перша звітна зустріч пройшла у мікрорайоні Паланок. Більше про обіцянки та зроблену роботу – далі у матеріалі. У Паланку пройшла перша звітня зустріч Мукачівського міського голови із громадою мікрорайону. Розмова була непроста, адже першочергові проблеми мешканців багатоповерхових будинків – це комунальні роботи та роботи з облагородження прибудинкових територій. Узелі асфальт, є там асфальт, чому не засипали? Міський голова зазначив, що роботи всі виконуються поступово у кожному мікрорайоні, і все зробити одразу неможливо. Щоб ми могли все зробити зразу за місяць, то нашому тоді і владу міську, і все інше. Все зробили, не забули, влада не потрібна, так? Тому що у нас все таки було відремонтовано. У кожному мікрорайоні міста проблем чимало, і всюди вони однакові. Якщо брати загально по місту, тепер цього року більшість робіт, які робилися, якщо беремо інфраструктурно, це може таке щось мало видати, тому що це комунікації, інженерні мережі, але вони робилися. Також проблема із каналізацією виникла в одній із багатоповерхівок. Крамплитка. Її у водоканалі нема навіть на карті. І ми виїжджали із заступником міського голови, був ваш голова ОСББ, де ми прийняли рішення, що ми знайдемо ту каналізацію, бо її треба знайти. Якщо труба дірява, її треба замінити. Якщо не дірява, то її треба попсувати. Розповів міський голова також і про нововведення із маршрутними таксі. Вже на наступній сесії, яка відбудеться 17 листопада, будуть голосувати за рішення про створення комунального підприємства, яке буде контролювати міські маршрутні перевезення. Подібні зустрічі обіцяють провести у кожному мікрорайоні. За використання землі у Закарпатті сплачено майже 186 мільйонів гривень. Протягом січня-жовтня 2016 року надходження плати за землю від платників Закарпатської області склали майже 185 мільйонів 800 тисяч гривень. З цієї суми, що надійшла до місцевих бюджетів краю, майже 152 мільйони – внесок юридичних осіб. Решту – майже 34 мільйони гривень – сплатили фізичні особи. За інформацією фахівців органів ДФС, у жовтні цього року зберігалась позитивна динаміка по надходженню плати за землю. Зокрема, у жовтні місцевий бюджет збагатився більше, ніж на 18 мільйонів 300 тисяч гривень, що у порівнянні з надходженнями цього податку, наприклад, у жовтні 2015 року більше на 8 мільйонів гривень. Фахівці головного управління ДФС у Закарпатській області інформують, що відповідно до податкового законодавства власники землі та землекористувачі сплачують плату за землю і з дня виникнення права власності або права користування земельною ділянкою. У разі припинення права власності або права користування земельною ділянкою плата за землю сплачується за фактичний період перебування землі у власності або користуванні у поточному році.
Угорщина висловила Закарпаттю офіційне застереження через масу сміття, отриманого разом із паводковими водами. Аналогічне застереження, ймовірніше за все, буде отримане і від словаків за експорт сміття через УШ. За хвилину по січню ТИС Закарпаття експортувало в Угорщину до 100 пластикових пляшок. Станом на 11 годину максимальний рівень води по річці Латориця, що проходить по Ужгородському району. Біля села Тиса Актелек підтоплена, розташована у заплаві дорога, однак проїзд не заблокований. Протягом середи і четверга максимальна хвиля по Тисі і Латориці пройде в районі ЧОПа. Можливий вихід води у міждамбовий простір, однак жодних критичних ситуацій не передбачається. Уговтуються від великої води жителі Свалявщини. У районному центрі течія зрушила бетонну опору, в результаті чого просів центральний міст через річку. Підтопило її земельні ділянки сільських жителів. Люди розповідають, вода заливала підвали, сараї та інші приміщення. Кажуть, головна проблема в тому, що тут ніхто не робить берегоукріплення, хоч неодноразово про свою проблему повідомляли чиновників. Більше про наслідки підтоплень дивіться далі. У понеділок зазвичай спокійна Свалявка стала повноводною та стрімкою. Сильні дощі спровокували повеневу хвилю. За одну ніч рівень води піднявся на кілька метрів. Центральний міст Сваляви не витримав натиску води. Бурхлива течія змістила бетонну опору, в результаті якого один бік переправи дещо просів. Зараз тут проїзд заборонений, адже тримається конструкція фактично на чесному слові, і чергове підняття може взагалі завалити переправу. Чимало проблем принесла велика вода і жителям села Стройне. Місцева річка вийшла з берегів, залила городи та затопила обійстя. Вода був з ріки Якуля до цієї сторони, ви бачите, там і знак є, як стояла вода. І рвалася з землі відки і залишав підвали. Кочегарка, ці підвали, то теж все оплавало у воді. Пані Марта розповідає, самого ранку понеділка усією родиною виносили воду відрами та відкачували насосами, щоб вона не пішла у кімнати, де багато мебелі та техніки. З невістою ми вспіли, але так могли успілати. Тобто ми поклали насос та насосом укачували. І насос не встигав. Ну, поки до вечора почала вже, як мало в ріці почала спадати, і тут так і спали вже до вечора, уплесло було. Така ж ситуація і в усіх сусідів. Хоч хати селян побудовані в півсотні метрах від річки, вода доходила навіть до головної дороги. Все затопляє прямо до хати, заходить усі приміщення, які вони подвальні, вони заполучаються у воді. То щось закладки, то люди, що мають картошку, ну всі ті нюанси, воно затопило на даний момент, вода була от до початку хати. І воно починає рвати. Там оцей жить перша хата цього чоловіка, він собі сам був, зробив дамбу, він сітку обтяг, і воно тримало роки. Но со временем вона собі вода, то є вода, вона взяла і вирвала, і виділили прекрасно, де вона тепер виривається. І городи, це все в каменю. Люди рятували свійську птицю та худобу, адже вода затопила і хліви. У когось у підвалах вона стоїть і досі. Яку шкоду принесла повенева хвиля, селяни відзняли на відеокамери своїх мобільних телефонів. От такий газовий котел, тут такий котел, що на дрова, то все більше, як половина було в воді. На даний момент у мене у котельні, ну просто ще мокрі сліди, що була в отак, у кімнатах, все. Подвальної такої подвальної приміщення у нас. Це все буквально було стіл, кухня. От це все було у нас всяку воді. Подвали, туйка, стиралка, холодильник. Я на даний момент то все відключено. Ми не знаємо, чи буде воно робити, чи не буде воно робити. Шкоду, яку принесла вода, люди поки не рахують, поступово оговтуються та прибирають свої двори від намулу. Ми на даний момент можемо казати, якщо не пічка, якщо не котел на дрова, ми можемо казати без отоплення. Всяк у нас заливається. І можна казати, до нас не є нікому діла. Селяни кажуть, місцева річка розливається вже не вперше, а головна проблема в тому, що тут ніхто не будує берегоукріплення. Хоч про свою проблему тутешні говорять уже роками. Найбільшої шкоди велика вода завдає тим родинам, чиї хати побудовані біля мосту. Півгорода забрало, посадило навесні. Видите самі, так треба тут все високо підняти, тут високо за мостом, то так треба підняти, бо вода не йшла. Це вже третій раз такий. Зараз ріка вже тече у межах русла, однак тут знову падає дощ, а це означає, що людям варто бути напоготові.
Рівень безробіття на Закарпатті, як видно на інфографіці, що розробив Ужгородський прес-клуб за даними обласного управління статистики, за перше півріччя цього року кількість зареєстрованих безробітних на Закарпатті спадала. Причому у квітні-червні відносно стабілізувалася кількість тих краян, які отримували допомогу по безробіттю. Більш помітно скорочувалася кількість тих людей, які допомогу не отримували. Якщо ж порівняти ситуацію за перше півріччя цього року по всіх західних регіонах, то бачимо, що на Закарпатті вона не найгірша. Тоді як у нас майже 14% економічно активного працездатного населення було безробітним, а Волинь мало понад 17% таких людей, а Тернопільщина – понад 16%. Найкраща картина на Львівщині, де зареєстрували тільки 11,5% офіційних безробітних. 8 листопада у селищі Воловець відбувся Карпатський форум народовладдя. Він зібрав голів районів Закарпатської області, Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької. Про мету зустрічі Анна Товт далі. Про розвиток гірських районів, про те, як покращити життя селян, яким доводиться виживати в сьогоднішніх умовах, про численні проблеми гірських сіл йшла мова на другому зібранні Карпатського форуму народовладдя. Перша має бути людина. І будь-яка реформа, яка повинна проводитися, вона повинна враховувати саме перше громадянина України. Чи громадянину України так буде добре, чи воно буде комфортно. Тобто ми, громадянин України, повинні отримати спектр послуг від держави, а відповідно і себе віддати державі. Це має бути зворотній зв'язок. Неналежне фінансування галузей освіти, культури, охорони здоров'я, збільшення заборгованості заробітних плат. Проблеми у сфері туризму, екології – це і лісова галузь, занепад промисловості та сільського господарства. Людям дедалі важче займатися садівництвом чи фермерством. Все це сьогодні не окуповується, а рівень витрат перевищує рівень доходів. Візьмемо хоча б до прикладу гірське село Свалявського району Ганьковиця, про проблеми якого говорили неодноразово. Сільський бюджет не наповнюється. Держава раніше рахувала своїм обов'язком забезпечувати хоч якісь видатки. Тепер ми вже другий рік кинуті на виживання. Тут ледве вистачає грошей на заробітну плату. В селі немає ні АЗС, ні інших великих підприємств, які б сплачували податки в місцеву казну. В жахливому стані без ремонту і клуб, і сільська рада. Вже багато років тут говорять про підвісну переправу, яку давно потрібно відремонтувати, але коштів на це немає. Зараз бюджет сільської ради практично складається з податку на земельні ділянки громадян, з орендної плати за землю декільком організаціям, що сільська рада в свій час вигідно здала в оренду. А звідки взяти той бюджет? В садочку в той час, коли в усьому світі користуються альтернативним паливом, немає навіть газу. Тут обігріваються електричними приладами. Така ж ситуація і в інших держустановах села. Вкрай жахливому стані дороги. Їх тут немає взагалі. Місцеві, щоб прогодувати свої родини, виїжджають за кордон. І така ж ситуація в багатьох районах краю, не лише в гірських. Більшість їде не тільки працювати в іншу країну. З часом українські родини там залишаються жити. Тим минимальным заработным платам, которые получают и медики, и педагоги, что практически выбирают то решение, которое для нас очень плачевное. Я переживаю за население города, и, естественно, город становится слабее, если население уменьшается на 5 или на 6, или, не дай Бог, на 7 тисяч. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо майбутнє, тому що людина, яка виїхала, якщо раніше люди заробляли за кордоном гроші, привозили в Україну і тут будували, це були інвестиції. А зараз, коли людина покидає все і переїжджає за кордон, і там будує будинок чи купує будинок, і починає там себе реалізувати як особистість, це проблема. Тобто ми перше повинні створити умови для того, щоб люди могли проживати і реалізувати себе в Україні. Мізерні заробітні плати, високі ціни, важкі умови життя, відсутність робочих місць в селах. Все це призводить до того, що Закарпатське село з часом може зникнути взагалі. Щоб цього не сталося, і створений Карпатський форум народовладдя. Основне завдання, на мою думку, це адміністративно-територіальне збереження районів, що мають статус гірських. Повноцінне функціонування наших територіальних громад, а це можливо лише при достатньому фінансуванні закладів освіти, охорони здоров'я, культури, інших соціально необхідних і соціально значимих об'єктів та галузей, в тому числі сільське господарство, транспорт, зв'язок і так далі.
На цьому засіданні його учасники визначили стратегії фінансування всіх галузей, підготували звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів. А вже у грудні мала б відбутися зустріч голів районних рад Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей із керівниками держави щодо збереження гірських районів, вироблення стратегії фінансування усіх галузей бюджетної сфери гірських територій. Також учасники форуму готують документ щодо внесення змін до закону України про статус гірських населених пунктів в Україні. Політики тут немає і політика не може бути. Де є соціальні гарантії, там фактично політики немає. Більше про проблеми гірських районів та можливі методи їх вирішення дивіться вже у підсумковій програмі «7 днів у неділю». Одна подушка на 15 років. Уряд затвердив новий товарний кошик. Про це йдеться у постанові Кабміну від 11 жовтня. Цікавими пунктами виявилися одяг та гігієнічні засоби. Так, наприклад, жінкам пропонують дві сукні на 7 років. Одна куртка чи пальто мають служити 5 років. Зимову куртку чоловікам рекомендують міняти раз на 3 роки. Одна пара штанів – 4 роки. Дітям до 6 років пропонують дівчаткам по 2 сукні в рік, а хлопчикам – по 2 сорочки в рік. Подушкам відвели строк служби аж до 15 років. Також кошик передбачає 2 пляшечки шампуню по 250 грамів на рік. Також Кабмін пропонує українцям послуги закладів культури у кількості максимум 6 разів на рік. Це включає відвідування закладів культури, а саме театрів, кінотеатрів, клубів, музеїв, парків, зоопарків, заповідників, цирків, музичних установ, бібліотек. В Україні може подорожчати хліб іще більше. Вітчизняні пекарні мало не щодня переписують цінники на продукт першої необхідності. Згідно із останнім моніторингом Міністерства агрополітики, на кінець вересня буханець пшенично-житнього у середньому по країні коштував 9 гривень 30 копійок, що на 5% дорожче, ніж торік. Хліб із борошна вищого сорту продавали майже по 11 гривень. Це на 4% дорожче, ніж у вересні минулого року. Але вже із початку жовтня ситуація стала різко змінюватися. За даними Держстату, за півмісяця пшеничний хліб із борошна першого сорту подорожчав на 6 копійок, а житній і пшенично-житній – на 5. І це тільки початок, попереджають експерти. За останній місяць хліб в Україні додав у ціні не менше, ніж на 10%, а найближчим часом може подорожчати ще на 10-20. Тож середньостатистичний соціальний буханець вже до нового року буде коштувати не менше 11-12 гривень. Дороги – наболіла тема для закарпатців, а тим паче у сільській місцевості. Не виключення із село Дешковиця, що на Іршавщині. Якщо повернути із села Брід, то автошлях радше нагадує військово-польову дорогу, де, як глузують тамтешні, лише на танках пересуватися. Навіть автобус сюди не їздить. Виявляється, рік тому місцеві вже здавали кошти на ремонт дороги, втім, вона кращою не стала. Знімальна група завітала у населений пункт, і ось, що вони побачили. Дорога з міста Іршава до села Брід ще більш-менш нормальна. А от починаючи з повороту на село Дешковиця, почалися зразу ями, потім вибоїни, а вгору взагалі бездоріжжя. Бачите, які ями. А там зовсім, як горі до села їхати, там зовсім ями. Того року ми здавали гроші на ремонт дорог, але щось маленько, такий ямковий ремонт були, зробили, все. Йдемо машину, що мало у воздусі не йдемо, такі у нас дороги, що могли б ми подумати на ці дороги, як людям йти. Або ноги не треба поламати. Це бо може, люди гроші здавали лично, я давала 300 гривень. Вам треба кожен день по дорозі пройтися, та туди будете бачити депутатів перших по очереди, голову сільради, всіх панів. А що ми тут, яка кудошня? Тамтешні скаржаться, після тогорічного ямкового ремонту водій автобусу відмовився їхати у цьому напрямку. Зняли з нашого села маршрутний автобус, який возив робочих возив на роботу, і зняли. І тепер люди ходять пішки на автобусну станцію села Брід. Автобус не їздить, тому що постійно треба ремонтувати його. Люди ходять пішки, сважаються. Незадоволені всі. Село Дешковиця відноситься до Брідської сільської ради, тож за поясненнями нам туди. Хоча нам були виділені кошти минулого року на ремонт дороги, але зима якось то все з'їла, вже той ремонт. Що стосується от налічки, грошей, то люди самі за своїм бажанням. Були там і підприємці між ними, такі
хто обібрався збирати гроші. Нам область виділила кошти, і ми самі сільська рада, ми тоді в змоті були 30 тисяч, ми знайшли. Голова районної ради каже, подібна ситуація не тільки у Дешковиці. Є населені пункти на Іршавщині із гіршим дорожнім покриттям. Етапно ми потихеньку робимо співфінансування тих чи інших населених пунктів. Хто йде на зустріч району, район однозначно йде на зустріч громаді. Дешковицю не включили в план? На цій сесії нема. Ну, і, в принципі, звернень від Бризької сільської ради не було. Тож люди того року викинули, як то кажуть, гроші на вітер. Дорога кращою не стала і найближчим часом не стане, бо у план ремонт цієї ділянки не включений. Що стосується відновлення рейсу автобусу, наразі невідомо. Що робити місцевим – питання риторичне, а попереду – зима. За участю очільника міста, чиновників та жителів Рахова урочисто відкрили спортивний майданчик на базі ЗОШ номер 1. За 4 місяці місто отримало повноцінне та сучасне футбольне поле із штучним покриттям, на якому зможуть займатися всі охочі. На місці події були мої колеги, отож детальніше далі у сюжеті. Почесне право перерізати символічну червону стрічку надали ветеранам футболу, які внесли великий вклад у розвиток спортивного життя міста. До присутніх звернувся Віктор Медвідь, який зазначив, що це перший із запланованих майданчиків та надзвичайно важливий проект, який дасть змогу виховувати здорову та успішну молодь. Голова міста вручив подарунки від народного депутата України Василя Петьовки – футбольні, волейбольні, баскетбольні м'ячі та канат для перетягування. Про цей майданчик багато мріяли, і сьогодні ми наш майданчик запускаємо в життя. Вартість цих робіт – 1 200 000 гривень. Роботи всі профінансовані за кошти міського бюджету. Ми б не змогли реалізувати, якщо б не було значної фінансової підтримки. З державного бюджету. Цього року міський бюджет отримав завдяки старанню і клопотанню народного депутата України Василя Васильовича Петьовки 7,7 мільйона гривень. Присутніх також привітали голова районної ради Василь Дан, заступник голови районної державної адміністрації Дмитро Ігнатюк, начальник відділу освіти, молоді та спорту Оксана Севч та директор загальноосвітньої школи номер 1 Ольга Фрінт. Хочу сказати і подякувати місцевій раді, депутатському корпусу за великі вкладення у такий прекрасний спортивний майданчик. Діточкам хочу побажати оздоровлюватися спортивним духом, накопичувати сил і приносити і ставати олімпійськими чемпіонами. 4 місяці тому тут навіть не було нормального бетонного покриття. Всі футбольні турніри проходили майже на околиці міста, що спричиняло певні труднощі для дітлахів. Ми спланували, порадилися з вчителями спортивного виховання школи, де його краще розмістити, який він має бути. Встановили сучасне освітлення щодо змоги займатися фізичною культурою і спортом в позанавчальний час. Сподіваємося, що перебування на спортивному майданчику, заняття спортивною культурою і спортом будуть і приємні, і корисні для жителів міста Рахова. Цей спортивний майданчик, розташований на території міста, безкоштовно зможуть користуватися цим спортивним майданчиком всі жителі міста Рахова. Діти раді, адже зараз в самому центрі Рахова можна займатися як фізичними вправами, так і спортивними іграми. Спортом потрібно займатися, щоб красивою бути, підтримувати фігуру свою. Ну, це для дівчат, а для хлопців? А для хлопців? Ну, хлопці гарні, коли займаються спортом. Вони будуть здорові, не будуть ходити всюди по барах, а будуть ходити на площадку і займатися. Мистецькі виступи подарували учасникам святкового дійства вихованці Рахівського районного будинку дитячої юнацької творчості та спортсмени Великобичківської школи «Стрітворкаут». Цей майданчик построїла міська рада і запросила нас, аби ми були присутні на відкритті цього майданчика, для того, аби зацікавити дітей, зацікавити іменно спортом, доступним спортом, який не потребує затрачення коштів і так далі. Відбулося на новозбудованому спортивному майданчику і спортивна естафета серед учнів 5-9 класів. Зазначимо, що майданчик збудований за кошти міського бюджету та призначений для заняття спортом для мешканців Рахова. Наприкінці церемонії священик освятив спортивний майданчик. Для боротьби з контрабандистами особовий склад Мукачівського прикордонного загону посилили. Сюди прибули чергові мобільні резерви. На ділянках українсько-румунського та українсько-угорського кордонів, де контрабандистів найбільше, мобільні підрозділи замінять курсантів Національної академії Держприкордонслужби України, які впродовж тривалого часу охороняли кордон.
Стражі рубежу будуть проживати у спеціально розгорнутих наметових містечках. Закарпаття стає дедалі популярнішим для гостей краю, тож, аби екскурсоводи якісніше надавали туристичні послуги, для них організовують семінари. Тут всі присутні фахівці туристичного супроводу мають змогу вдосконалити свої знання, поділитися досвідом та обговорити актуальні проблеми екскурсійної сфери. Необхідність таких зборів є, переконаний організатор семінару Олександр Шершун. Адже історична наука, на яку в основному спираються екскурсоводи у своїй діяльності, не стоїть на місці. Щодня з'являються нові цікаві факти, спростування чи підтвердження. А фахівці туристичного супроводу мають бути в курсі цих останніх новин. Знаємо, що у нас 2016 рік, він просто шалений в плані напливу туристів, тому не так-то й легко всіх зібрати в одному місці. Тема семінару – проблемні питання давньої та середньовічної історії Закарпаття. Захід розпочався відкритою екскурсією по Мукачівському замку, де, власне, і проходив семінар. Сьогодні в нас у замку проводиться семінар саме для екскурсоводів. Я думаю, це буде цікаво для всіх, як екскурсоводів, науковців, послухати, що саме нового, саме новий матеріал, тобто для своїх лекцій, екскурсій, доповниться для відвідувань. Фахівці туристичного супроводу для себе уточнили певні питання, адже є купа білих плям в історії Паланку, на які екскурсоводи не мають чіткої відповіді. По другими словами, тут була кухня, і зразу ж тут же через це віконце всім, хто заходив туди, в бастіон, де була столова, видавали їжу. Безпосередньо на семінарі зачепили нещодавній проект 22 Федора Шандора, в якому йдеться про країни, до яких свого часу входили закарпатські землі. Розділили все-таки Трансильванське князівство до 1699 року і державу Ференця Другого Ракоці утворено під час революції. Це лише два моменти. Спеціально запрошеними гостями заходу були експерти із середньовічної історії Закарпаття, а саме археологи Ужгородського національного університету. Кандидат історичних наук Ігор Прохненко наголосив на проблемах необ'єктивності у висвітленні історії краю через бажання деяких науковців надати Закарпаттю чи то угорських відтінків, чи румунських, чи українських. Але археологія розставляє все на свої місця, переконаний науковець. Коли ми беремо щось вивчати історію на основі письмових джерел, ми приходимо в глухий кут. Тобто тут, коли немає джерел, всі можуть писати хто що хоче, і ніколи ніхто не скаже, що то правда чи неправда. І от коли народ вже забрехався і почали на відсутності джерел робити свою історію, як кому було треба, як я казав, румуну одне, угорцю інше, українцю третє, то прийшла на них, все ж таки знайшлася управа. Це невеличка така наука, але з великою перспективою. Це археологія. Розповіли на семінарі і про нові досягнення у вивченні історії краю, а саме про всім відому Горянську ротонду та Можіївський монастир, де цьогоріч проводилися археологічні розкопки. Я досліджував, проводив археологічні дослідження біля самої Горянської ротонди. Там було виявлено дуже цікавий матеріал, і вже ми можемо більш точно датувати саму ротонду, яка ми здвинули на матеріалах на другу половину 13 століття зведення ротонди, а також матеріали досліджень Можіївської середньовічної церкви, яка знаходиться на західній околиці села Можіїва. Теж там дуже цікавий матеріал і встановлений час побудови і тривалість часу існування цієї церкви. Екскурсоводи, власне, для яких і був організований семінар, задоволені і наголошують на необхідності постійного проведення таких заходів. Як завжди, істина знаходиться на діаметрально протилежних кінцях. Кожен може щось внести своє. Тобто, якщо я сьогодні зосередився на загальних рисах, хтось може взяти суто інженерну фортифікацію, хтось може взяти суто будівельні технології, хтось може взяти суто історію певного періоду замку і так далі. Таким чином, дуже багато чого із його, скажімо так, частин, його історії, його понять і так далі буде зрозуміло. Такі, скажімо, фахові тренінги, навчання, екскурсії, відкриті, зустріч екскурсоводів. Це, звісно, сприяє розвитку екскурсійної справи загалом, поновленню інформації або обмін інформації, тому що ми знаємо, що люди є різні, різні джерела, різні версії, погляди, і це треба теж обговорювати. Дуже доцільно проводити такі заходи, якраз то є обучення самих екскурсоводів. А то, виходить, останні часи екскурсії проводить ці, кому не лінь. Якщо купив вже мікроавтобус, він вважає себе екскурсоводом. А ті, хто проробили так, як я все життя працюю у туризмі, коли чуєш таке, то аж ухав я не. За словами організаторів, цей семінар не останній. До кінця року планують як мінімум ще три аналогічні заходи. Головне, щоб екскурсоводи могли віднайти в своєму щільному графіку місце для таких дійств.
На цьому ставимо крапку. Бажаємо вам тільки хороших новин. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре!